привіт, любителі Біблії! Вчора мені було страшенно соромно за себе. По-перше, я бігав навколо і розбив порцеляну місіс Квантум ручної роботи з перу. О, ні, тільки не порцеляна. Це не добре. А що таке перу? Потім я запізнився до школи і отримав свою третю догану за місяць за запізнення. Знаєте, що це означає? О, ні, залишатися після уроків. І нарешті, коли я думав, що гірше не може й бути, мої очі почали погано працювати, і всі діти почали називати мене Глюрік. Але вчора на молодіжці пастор Аарон прочитав сьогоднішній супервірш, і я відчув себе набагато краще. Дозвольте поділитися з вами. Сьогоднішній супервірш з Псалмів 62:4 каже: «Ліпше, бо милість твоя над життя, і мої уста тебе прославляють». Коли пастор Аарон прочитав ці слова, я згадав про велику Божу любов до мене. Ніщо не зрівняється з любов'ю Бога. Незважаючи на всі наші гріхи, недоліки та чудесі, Бог любить нас. Я знаю, що багато помиляюся, але це не привід сумніватися у Божій любові. Божа любов краще, ніж усе добре і погане, що ми відчуваємо у житті. Жоден наш вчинок ніколи-ніколи не змінить його любов до вас. Божа любов ніколи не може закінчитися. Скажіть це разом зі мною. Скажіть голосно. Бог любить мене. Тож, навіть у погані дні, пам'ятайте. Бог любить мене. Ну і також любить вас. Бажаєте знати більше про незмінну Божу любов? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є серії мультики і веселі ігри. Так, не забудьте підписатися. До побачення.